Україна в НАТО. В Брюсселі відбулася історична зустріч з важливими рішеннями. Європарламент закриває лазівки з обходу санкцій, а ЄС намагається не допустити союзу Китаю з Росією. Про найважливіші події в Європі за тиждень вам розкажу я, Єлизавета Лакша. А наприкінці випуску не пропустіть ексклюзивне інтерв'ю про гуманітарну допомогу українцям і європерспективи нашої країни. Ми поговорили з представницею Польщі в Європарламенті Яніною Охойською. В Брюсселі відбулося засідання міністрів оборони країн-членів НАТО. Ця зустріч історична і для України. Після майже 6 років угорської блокади Україна відновила повноцінний діалог з Альянсом на політичному рівні. В Брюсселі разом з європейськими міністрами закордонних справ зустрівся й український представник Дмитро Кулеба. За його словами, питання подальшої підтримки України, наш вступ до НАТО і пришвидшення передачі вже обіцяної допомоги від союзників були головними темами обговорення. За результатами цього засідання ми збільшили бюджет НАТО на фінансування проєктів для України, ну для Збройних сил України, для нашої оборони, і пришвидшили постачання декількох типів зброї, яка вже була Україні обіцяна. В принципі, ось ця головна мета – пришвидшити постачання всього, що необхідно для українського контрнаступу. Вона була тут з низки позицій досягнута. Кулеба наголосив, що на саміті НАТО у Вільнюсі, який відбудеться в липні, Україна очікує на формалізовані рішення від НАТО, які наближають членство в Альянсі. Це мають бути рішення, які наближають членство України в НАТО. Ми не шукаємо рішення, які лише, скажімо так, констатують стан відносин, поточний стан відносин України. Тобто, коротше кажучи, якщо без дипломатії, тобто повторення в чергове, що двері НАТО залишаються відкритими, цього буде недостатньо. У НАТО розроблять багаторічну програму підтримки для України. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг, коментуючи підсумки дводенного засідання міністрів закордонних справ НАТО. Генеральний секретар схвалив нові зобов'язання, взяті членами Альянсу, і закликав продовжувати військову допомогу нашій країні. Ми повинні дати Україні можливість стримувати та захищатися від майбутньої агресії. Це і зміцнення Збройних сил України, і гарантування безпеки. Ми домовилися розпочати роботу над розробкою стратегічної багаторічної програми допомоги Україні. Яскрава демонстрація того, що наша підтримка триватиме протягом тривалого часу. Підвищити взаємосумісність України з НАТО та привести її до стандартів Північно-Атлантичного альянсу. With NATO and to bring it up to NATO standards. НАТО не піддаватиметься на ядерне залякування Росії. Так генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг прокоментував рішення Росії розмістити ядерну зброю в Білорусі. Генсек НАТО нагадав, що заява диктатора Володимира Путіна була зроблена лише через кілька днів після того, як Росія і Китай заявили, що країни не повинні розміщувати ядерну зброю за межами своїх кордонів. Оголошення про те, що Росія розмістить тактичну зброю, ядерну зброю в Білорусі, відразу після того, як вони підписали угоду з Китаєм, де йдеться про протилежне, показує, що це порожні обіцянки. І нам потрібно уважно стежити за тим, що насправді робить Росія. І це саме те, за чим уважно спостерігають союзники по НАТО. Європарламент схвалив більш суворі правила, які допоможуть боротися з обходом санкцій, фінансуванням тероризму та відмиванням грошей. Усі країни ЄС зобов'яжуть створити підрозділи фінансової розвідки. При цьому члени блоку повинні будуть збирати інформацію про власників яхт, літаків та автомобілів вартістю понад 200 тисяч євро. Позиція Китаю щодо війни Росії проти України є вирішальною для ЄС. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн після переговорів із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Вона висловила сподівання, що Китай не надасть Росії жодного військового обладнання. Ми розраховуємо на те, що Китай не буде надавати будь-яку військову техніку Росії прямо чи посередковано, тому що ми всі знаємо, що озброєння агресора суперечило б міжнародному праву і суттєво зашкодило б нашим відносинам.
Фон дер Ляйн під час переговорів з китайським лідером підкреслила, що підтримує формулу миру Зеленського і підтримала заяву Китаю про неприйнятність ядерної загрози або використання ядерної зброї. Вона просуває інтереси України в Європарламенті, а поза ним збирає гуманітарну допомогу і будує житло для наших співгромадян. Що змушує євродепутатку Яніну Охоську відчайдушно боротися за перемогу України на різних фронтах? Дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю. In 1992 році я створила організацію польської гуманітарної акції. Ми почали з гуманітарної допомоги в Боснії. Після ми були в кожній країні, де була війна, від Чечні до Афганістану, Іраку і інших. З 2014 року ми також створили місію в Україні, в Луганській та Донецькій областях. Зараз, під час цієї війни, яка почалась з агресії Росії в Україні, ми допомагаємо по всій Україні. Підтримуємо людей у їхньому повсякденному житті. Ми допомагаємо людям в Україні. Наприклад, зараз ми привезли контейнери, де люди можуть проживати тимчасово, звичайно. Також ми працюємо над відновленням водопроводу в тих місцях, де це можливо. Але здебільшого ми допомагаємо людям у повсякденному житті з продуктами та гігієнічними засобами, з речами, які потрібні людям щодня. Ми маємо склади у Львові. Поставляємо товари з Польщі та інших країн. А зі Львова маленькими автівками направляємо в різні місця. Навіть в окуповані регіони, тому що там багато людей похилого віку. Вони залишилися самі після цієї війни у 2014 році. We have there the very good contacts. So it у нас є хороші контакти. Це дозволило нам вийти безпосередньо до людей, які потребують допомоги. Оскільки я в парламенті, я не працюю безпосередньо з фондом. Я президент цього фонду, але зараз моя робота тут, у парламенті. І тут у нас також є багато заходів для України. Є багато резолюцій, звітів. Є люди, які приїжджають сюди і дають нам свідчення. Вони свідки того, що відбувається в Україні. Наша робота як організації, але також і як парламенту, щоб допомагати людям підтримувати їх тут, у Європі. Бо вони в різних країнах і мають можливість працювати, ходити до школи, мати медичну допомогу. To go to school, to provide of the medical care, and so on. Now I am in the parliament. Зараз я в парламенті, але все одно я людина, яка все своє життя присвятила тому,
щоб допомагати людям у різних країнах, де війна. Наша організація є в країнах Африки, ми зараз в Ємені, в Сирії, ми в Україні та в Іраку. Тому я знаю, що означає жити в країні, де йде війна. Моя країна під час воєнного стану на початку 80-х років отримала велику підтримку з боку різних європейських країн. Тож тепер ми віддаємо свої борги. Я вважаю, що дуже важливо, що ми показали, що ми можемо бути солідарними і що ми хочемо допомогти тим, хто зараз цього потребує. Я також вірю, що після цих людей ми допомагатимемо іншим. Я впевнена, що ми дійсно можемо змінити світ. Люди дуже часто самі собі не вірять. Я відчуваю цю силу і знаю, що навіть я зараз на інвалідному візку, проте можу багато зробити для інших. Навіть зараз, так. Так чому би і ні? Як я можу бачити страждання і бути байдужою, нічого не робити? Це неможливо. І якщо кожен з нас повірить, що ми дійсно можемо змінити світ на краще, ми зможемо жити в кращому світі. І я хотіла би цього для майбутніх поколінь. Сильна Україна, як сильна європейська країна, потрібна нам. Нам, європейцям, потрібні ви. Тож тепер ми маємо допомогти вам закінчити цю війну якомога швидше та відновити Україну, і ми будемо європейцями. Я думаю, у нас, європейців, є така можливість. Мені важко говорити про військову підтримку, тому що я займаюся гуманітарною підтримкою. Але, звичайно, я підтримую людей, які допомагають Україні мати більше військової техніки. Це дуже важливо. Але для мене також важливо дати надію людям і показати їм, що вони не самотні. Іноді ви знаєте, що ці пакети не так важливі, як руки та люди, які дарують вам цей пакет. Тому що вони можуть висловити свою солідарність. І я пам'ятаю, коли під час воєнного стану в Польщі, навіть коли чула по радіо, що хтось підтримує нас, опозицію в Польщі, це було дуже важливо. Це давало нам сміливість робити більше. Тож тепер у нас є можливість підтримати вас якнайшвидше і якомога більше. Бо це також наша війна. Ми не страждаємо через бомбардування.
У нас є все, але це теж наша війна. І якщо ми не будемо боротися разом, ми повинні дати вам таку можливість.